Зала кінотеатру Довженка заповнена. Сюди прийшли активісти, бізнесмени та небайдужі запоріжці. Разом із представниками влади обговорюватимуть майбутній генплан міста. Слово бере перший заступник міського голови Сергій Мішок. Пояснює важливість документу для Запоріжжя і чому не варто затягувати з його прийняттям. Ми розуміємо, що це не дає можливість багатьом проектам розпочатись. Це не дає можливість багатьом людям вирішити свої соціальні, побутові питання. Тому, звичайно, я сподіваюся, що всі розуміють, що якомога швидше треба його прийняти для того, щоб місто далі рухалось вперед. Далі представники влади розповідають про основні етапи розробки і створення генерального плану. Їх декілька. Визначення розробника містобудівної документації, складання технічного та затвердження технічного завдання разом з розробником, надання вихідних даних, визначення джерела фінансування. В нашому випадку це джерело фінансування – це кошти територіальної громади, які були погоджені сесією. Надання розроблику оновленої картографічної основи або надання йому доручення на виконання цієї картографічної основи. Після слова беруть самі розробники генерального плану Запоріжжя. Цим займаються представники підприємства «Дніпромісто». Кажуть, при розробці головного документу велику увагу приділили якості життя населення. Перш за все планують будувати нове житло. Об'єм нового житлового фонду по генеральному плану составляет 4,8 миллионов метров квадратных общей площади, из которого 3,9 миллионов метров квадратных составляет многоквартирный жилой фонд и 900 тысяч усадебный жилой фонд. Згідно генерального плану, у Запоріжжі також з'явиться нова транспортна система. Крім того, буде прийняте нове зонування. Активно до обговорення головного документу долучились і запоріжці. Озвучили свої побажання та пропозиції. При плануванні розвитку потрібно приділити більше уваги розвитку міста як єдиного цілого. На жаль, поки що у нас розглядається концепція розвитку окремих районів. Тому треба якось здійснювати будівництво кожного району на зустріч іншому. Ніхто не сказав про те, що генеральний план, він може бути динамічним і є динамічним, тому що завдяки методам зонування і методам детального планування окремих територій, він може бути покращений уже в діючому стані. Тому я бажаю вам прийняти цей план. Свої побажання та пропозиції жителі Запоріжжя також подали у письмовому вигляді. Їх проаналізують та візьмуть до уваги при створенні генплану. Остаточний варіант документу затвердять на сесії міської ради. Марина Тітова, Сергій Регеда, Володимир Шот, телеканал Z.